про статтю у Time і про, скажімо так, який вона нам меседж несе, і що можна прочитати між рядків. Ми зараз поговоримо з Володимиром Фесенком. Це політолог, який долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, дякуємо, що долучаєтесь до нас. Добрий день, вітаю вас. Так, давайте почнемо з того, що для вас основне ви б виділили, а потім уже підемо по питаннях, які цікавлять нас з моїм колегою. Ні, я, по-перше, зверну увагу, що це сигнали не для нас. А оскільки для кого? Це стаття в Time, це сигнали для Заходу. І це проблема не Зеленського, це проблема України. Проблема війни, продовження війни для України. Насправді, головний сигнал, якщо Україні, українцям, зокрема і президенту України Зеленському, не допомогти зараз, Запад матиме великі проблеми. І що ситуація в війні України проти російської агресії зараз достатньо критична. Тому головний сигнал – українцям і президенту Зеленському треба допомогти. Інакше проблеми будуть не тільки не у президента Зеленського. У України будуть величезні проблеми, а відповідно вони будуть і у Заходу. От такий, на мій погляд, головний сигнал цієї статті. Гаразд, давайте тепер по, скажімо так, по певних моментах. Зокрема, от, наприклад, ми розмовляли щойно з Євгеном Диким, мій колега згадував про пасаж щодо того, що Офіс президента вимагав іти в контрнаступ і звільняти Горлівку, яка вже з 2014 року окупована. При цьому польові командири відмовилися, сказавши про те, що не вистачає їм необхідного озброєння. Знову ж таки, чи не говорить в тому числі автор статті у Таймі про те, що є в нас все-таки певний конфлікт між військовим і політичним керівництвом? Ну, дискусії можуть бути між всередині політичного керівництва, між військовими командирами можуть бути дискусії. Це відомо з історії різних війн. І те, що може бути у нас, безумовно. Один командир може пропонувати, що от головний напрям – це південь, інший там, от чому Горлівка? Я чесно вам скажу, от саме інформація в цій статті, що про наступ на Горлівку, у мене викликає подив, і я б сказав так, підозру, що йдеться про феномен іспорченого телефона. Чому? Тому що, почитайте, коментарі військових експертів, українських військових експертів, західних військових експертів. Почитайте зведення Генштабу. Десь йшлося про спроби наступу в районі Горлівки. Я такого не пам'ятаю. Його не було, можливо? Ну так правильно, навіть спроб не було. Якщо б були накази, були б хоча б спроби. Ми бачили, от дискусія, я просто вам нагадаю. З весни йдуть витоки, дискусії, чи варто було утримувати Бахмут. От про це дискусії були постійно. Про Горлівку я жодної дискусії не чув. Тому у мене підозра, що от якраз от і цей пасаж, і деякі інші, там є декілька сумнівних моментів, ну скажімо так, які викликають подив. І я думаю, що це от елемент саме спорченого телефону, оскільки хтось щось сказав кореспонденту, або він не зовсім зрозумів, там, або переклад був, скажімо так, не зовсім коректний. Тому от, ну, є які там саме це моменти? Ну от один момент про Горлівку. Один момент про Горлівку. Там ще момент, що можуть звільнити міністра, який відповідає за наступ або за провал наступу. Генерала. Високопоставленого міністра та високопоставленого генерала. Про міністра і про генерала. Так. Про яку міністра? У нас жоден міністр за наступ не відповідає. Ні, стоп. Генерала, який відповідає за контрнаступ. Ще раз, почитайте статтю, почитайте. Там йдеться про міністра і про генерала. От питання перекладу або питання, скажімо так, не зовсім точної інформації. Тут я, вибачте, втручуся. Дійсно, видання стверджує, що українська влада готує звільнення міністра та генерала, які відповідальні за контрнаступ. Ну, з трьох нас показати. Ну, гаразд, але про генерала також йдеться. Да, безумовно, ну питання про якого генерала? Ну, тому що генерали різні. У нас є Залужний, і те, що безумовно може виникати питання про відповідальність там тих чи інших командуючих, які там, скажімо так, не змогли виконати свої завдання. Ну, це часто буває під час війни. Росія міняє регулярно своїх генералів. У нас, до речі, теж. В генералітеті і в командуванні нашими збройними силами, зокрема і тими, хто веде в силах, в силах оборони,
зокрема в теробороні, там де по деяких інших напрямах теж зміни відбулися. Так що, в принципі, настрої, складні настрої, вони відображені, я думаю, достатньо реалістично. Інша річ, що є драматургія, емоція. Але емоція, я думаю, спеціально посилена для того, щоб був сигнал для конгресменів, для американських еліт. Не можна забувати про війну в Україні, про війну України проти російської агресії, тому що у нас фаза війни достатньо драматична. І один з головних сигналів – нестача ресурсів, зброї, боєприпасів. Це реально об'єктивна проблема. Чому я кажу, тут проблема не Зеленського, проблема наших збройних сил і нашої країни, і сигнал про те, що зараз західної допомоги недостатньо. Зокрема, точно недостатньо для ефективного наступу. Це сигнал в цій статті лунає, тому що я навпаки між рядків прочитав такий, як, ну, для мене це стало холодним душем, мовляв, подальша підтримка з боку Америки не гарантована. Ні, дивіться, ну от тут все не так просто. Щодо подальшої підтримки США, ну взагалі нема жодної гарантії ні про що і ні у кого. Але по США ми ж бачимо, проблема не у взаєминах між, наприклад, Білим домом і Україною. Ні, ми бачимо виступ президента Байдена, де він особливо про підтримку України сказав в зверненні до американців. Це лише другий раз за весь час війни. Перший раз було, коли росіяни напали на нас, зараз другий раз. Навіть про Україну казав більше, ніж про Ізраїль. В законопроєкті Білого Дому фінансування для України передбачено більше в 4 рази, ніж для Ізраїлю. Але проблема ж не в Байдені, не в Білому Домі. Проблема в республіканцях, в початку виборчої кампанії в США, в конфлікті між трампістами і нинішньою адміністрацією. І ризик от саме з виборчою кампанією в США. Ризик кризи політичної в США і ризик того, що може прийти до влади Трамп, який може суттєво поміняти політику США по відношенню до України. От які ризики існують. Цей діагноз ставиться багатьма експертами. От з цим я точно можу погодитись. Так що проблема не в якихось там складнощах нинішніх взаємин. Вони є, завжди були, скажімо так, завжди по реформах, по проблемі корупції, при всіх владах України, США, особливо з 2014 року, вони активно тиснуть на українську владу. Це традиційна історія. І ця тема, вона є, скажімо так, завжди в процесі переговорів, але це не є умовою допомоги Україні. Я згадаю історію, яка була от з тим листом, який був оприлюднений з боку США, ну точніше з боку донорів України до нашого уряду. Там спочатку сказали деякі наші коментатори, саме наші, що йдеться про те, що Україна, якщо не виконає, нам припинять, зокрема, військову допомогу. Це була явна дурниця, але інформація з'явилась від наших коментаторів. І відразу, в першу чергу, спростували це в США, ну а потім і інші західні коментатори. Тому проблеми можуть бути. Ну, наприклад, от Конгрес може проголосувати не 60 мільярдів допомоги для України, а менше. Можуть проголосувати, підтримати тільки військову допомогу. І можуть не проголосувати бюджетну допомогу або скорочений варіант бюджетної допомоги. Такі проблеми, на жаль, можуть виникати, і нам до цього треба готуватися. Пане Володимире, але знову ж таки, в статті йдеться саме про наші проблеми. Всі неназвані спікери, журналісти, тому що якщо брати там американських коментаторів, він називає конкретних конгресменів, всі українські спікери – це там таємні джерела. А просто червоною лінією йде про конфлікт в армії, про політичне бажання перемог і про корупцію і ще раз корупцію. Про те, що по суті про нас... корупцію не... і ще раз корупцію у нас говорять з 14-го року кожен рік. Але зараз, от я ж кажу, от кожен бачить в цій статті те, що хоче бачити. Я бачу головну проблему. І порозмовляйте з військовими. Проблема нестача зброї і нестача боєприпасів. Оце головна проблема. Не тільки це. Далі, скажу ще про одну проблему, про яку теж йдеться в статті, і про яку у нас якось незручно казати. Не вистачає людей в армії. Це не проблема там відносин між США і Україною. Людей в армії не вистачає. От де проблема.
Я вам скажу, це серйозна проблема. Це от, от це наша внутрішня проблема. Якщо по зброї і по боєприпасах, це проблема пов'язана з тим, що не то, що нам не хочуть давати зброю. Проблема є з боєприпасами. Є виснаження частини ресурсів, зокрема, є величезний дефіцит артилерійських снарядів. От одна з причин, чому ми не можемо вести ефективний наступ, це те, що у нас катастрофічно не вистачає артилерійських снарядів. Ми зараз отримуємо абсолютну більшість артилерійських снарядів наших партнерів. Наші партнери зараз надають нам менше артилерійських снарядів, ніж, наприклад, Північна Корея надає, надала Росії. При тому, що у Росії так виробництво артилерійських снарядів, ну скажімо так, вище, ніж, наприклад, в Європейському Союзі. От це вам об'єктивна проблема. Безумовно, в військах є втома. Там нема ротації, є, скажімо так, безумовно складні настрої, там є величезна критика того, що відбувається в тилу. І не на Банковій, а в Києві, в ресторанах і на вулицях. Чому велика кількість молодих киян розважається, а не в армії воює? Оце є об'єктивна проблема. Пане Володимире, і в тому числі в статті «Тайм» звернена увага якраз на корупцію в ТЦК, на те, скільки людей відкупилося і скільки людей змогло виїхати з країни. І в тому числі звернена увага на те, що певні родичі високопосадовців отримували кошти за діяльність своїх підприємств, які на території тимчасово окуповані і ніяк не можуть працювати на Україну. І знову ж таки, ви кажете, поговоріть з військовими. Ми зі Славою, як ніхто, розмовляємо з військовими, і Слава не дасть збрехати, що військові говорять про проблему, в тому числі і корупції, яка є у нас в тилу. Тому правильно, корупція була, є і, на жаль, ще довго буде. Да? Ніхто не говорить, що цієї проблеми немає. Але зараз головна проблема не в цьому. Є і проблеми зловживань владою, владними повноваженнями для отримання там різних контрактів і так далі. Це теж проблема, яка виникла не сьогодні. Вам нагадати про ситуацію 14-15 року, про термін, який виникнув в 14-15 році – торгівля на крові. Пам'ятаєте? Дискусію. Пане Володимире, скільки у нас уже не влада з 2014 року? От проблема. Я вам про це кажу, тому що зараз ця проблема, на жаль, системна. Це проблема, яку ви не вирішите за один день і не вирішите просто зміною влади. Ось чому біда. От я раджу вам запросити Сергія Рахманіна. Я от подивився його інтерв'ю. Людина, яка зараз в Комітеті по національній безпеці України, яка не належить до діючої влади, критикує діяльність там і Міністерства оборони, і Кабміну. Але от він якраз каже, що на превеликий жаль, як би нам цього не хотілося, проблеми корупції і в Збройних силах, і в системі влади в цілому. Це такі проблеми, які ми не зможемо вирішити швидко, одномоментно, зокрема, просто заміною окремих людей. А є проблеми, які ми можемо впливати, і на які треба впливати. От зараз критична проблема не в тому, що от зараз все закинути і от сконцентруватися тільки на проблемі корупції. Якщо ми будемо концентруватися на проблемі корупції в контексті внутрішньої політичної боротьби, я вам скажу, ми зробимо ще один крок до програшу в війні. Зараз треба концентруватися на мобілізації, треба концентруватися на зброї, боєприпасах, забезпечення допомоги з боку наших союзників. Тут є реальні проблеми. Частково об'єктивні, тому що є виснаження ресурсів, які використовувалися останні півтора року. І треба розширювати воєнне виробництво. І, в принципі, от теж, скажімо так, от і стаття в «Тайм», і багато інших публікацій. Це сигнали до наших західних партнерів. Треба міняти стратегію війни і допомоги Україні. Оце зараз головне. З корупцією якраз, я думаю, що процес іде і він буде розвиватися далі, зокрема в рамках європейської інтеграції України. Це один з головних пріоритетів. Ця боротьба має бути системною, а не, скажімо так, спрямованою, скажімо так, на певні політичні фігури і так далі. Політичні фігури, вони так чи інакше будуть виникати, а от вона має бути справа в тому, системною. Володимире, можливо, і в цій статті підтверджується от такий настрій іде, що Захід найбільше, і наших партнерів, американців найбільше, їх не влаштовує відсутність системної, саме системної боротьби з корупцією.
От той, ні, там епізод розповідає, що... Процитуйте мені в цій статті таку тезу, процитуйте, що хвилює саме відсутність системної боротьби з корупцією. Воно між рядками читається, а дивіться. От, слухайте, там є... читаємо між рядками те, що хочемо почути, або те, що нам здається. Дивіться, пане Володимире, але стверджувати, що питання корупції – це виключно внутрішньополітична історія і суто політична історія, враховуючи, що нас періодично тицяють, знаєте, як у цих нашкодивших кошенят в питання корупції наші західні партнери, це теж, ну, якби, притягнуто за вуха. Ні, ні, дивіться, ну, от що називається тицяють? Тому що є системні ризики. Наприклад, от дивіться, конкретний приклад вам. Це так звані ПЕПи. Моніторинг ПЕПів. От там конкретна проблема. Системна боротьба з корупцією – це електронна декларація, це ефективна діяльність антикорупційних інституцій. З чим є проблема насправді? Зараз от вони активізувалися, слава Богу, але була пауза. Да. Потім я вам нагадаю, скільки у нас було ситуацій, коли вводили, наприклад, статтю за незаконне збагачення, потім за поданням депутатів, це ще було за, скажімо так, за колишньої влади, скасували через Конституційний суд, потім довелося відновлювати. І от ця от колотнеча, вона постійно у нас відбувається. Процес боротьби з корупцією, він стикається з тим, що є спротив величезний серед еліт. І не тільки еліт, які при владі, а й тих, хто в опозиції. Тут вони мають спільні інтереси. І, до речі, проблема корупції не тільки в уряді, на рівні місцевої влади. В Києві, зокрема. У Києву теж, зокрема. І критика стосується ситуації, яка з будівництвом в Києві, з дорогами і так далі. Так що нас це системна проблема. І тому от якраз наші європейські партнери і американські партнери звертають увагу на системну боротьбу з корупцією. От чому вводиться пожиттєвий моніторинг ПЕПів? Хоча цього, до речі, немає в абсолютній більшості країн Заходу. Пожиттєвого фінансового моніторингу ПЕПів. А тому що є незаконні доходи у нас. У ПЕПів. І от це проблема. І тому треба робити фінансовий моніторинг, тому що це, до речі, дисциплінує еліти набагато більше, ніж просто там, скажімо так, посадки окремих хабарників.